У Романівській лікарні з травня 2022 року працює лікар-хірург Захар Івановський. Чоловік переїхав на Житомирщину з окупованого Маріуполя, де працював в обласній лікарні. Дружні співвідносини деяких лікарів дозволили знайти мій номер телефона директору Романівської лікарні, і вона мене запросила. Спочатку я почав працювати лікарем-ординатором, а згодом, після того, як почалася більш, скажімо так, активна діяльність, і відділення переформатувалося на інші види оперативних втручань, став завідувачем. Хірург говорить, що в Романові пацієнти не завжди вчасно звертаються до лікаря. Специфіка, вона трохи інша, тому що в містах люди більш звикли звертатися раніше до лікарні, в районах вони ще трошки можуть, скажімо так, відтягнути цей час, коли вони прийдуть в лікарню, тому інколи бувають більш запущені випадки. За словами Захара Івановського, операційну в лікарні довелося облаштовувати з нуля. Закупили також і ендоскопічне обладнання, призначене для гінекологічних та хірургічних операцій. Перев'язочний стоїть лазер, який ми теж використовуємо, забираємо сюди на хірургію. Є в ендоскопічному кабінеті ще одна стойка ендоскопічна, яка там допомагає нам обстежувати хворих. Ще навіть є люди, які, можливо, і не знають про те, що у нас там є таке обладнання, деякі люди інколи все одно ж таки, ти бачиш на прийомі виписки, десь хтось там ще каже, ми не знали, що у вас є там такі інструменти або там така апаратура. У зв'язку з воєнним станом у відділенні хірургії в Романівській лікарні збільшилась кількість місць стаціонарі. Відділення розраховане на 65 хворих, каже лікар-хірург. Я не можу сказати, що одразу, як я тільки з'явився, одразу всі сюди прибігли. Звичайно, люди теж побоювалися, трошки придивлялися. Але після декількох перших операцій, в принципі, люди зрозуміли, що можна звертатися, що буде надана сучасна допомога, це не якась там застаріла методика. Захар Івановський говорить, що в Романівській лікарні планує працювати до перемоги, а після звільнення Маріуполя повернутися в рідне місто, де залишилася матір. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне, новини, Житомирщина.